Озимку маємо в чудовому стані, посіяна по технології no-till. Пшениця, яка посіяна по технології по класичній, то всходи трошки гірші, тому що засуха була, майже 3 місяці не було продуктивної вологи. Тому там на тій технології волога трошки гірше зберігається. Агроном насіннєвого господарства у Миколаївському районі Яків Пінчук розповідає, що восени засіяли озимими пшеницею та ячменем близько 1000 гектарів. На 90% площ застосовували технологію no-till без обробітку ґрунту із закладенням зерна у невелику борозну. Основний плюс цієї технології в тому, що зберігається волога, і при перепаді температур зверху те, що прикрите в нас соломою, те, що в нас прикрите пожнивними рештками, воно робить ще свою вологу в залежності від перепаду температур, тобто, грубо говоря, свій конденсат. Керівниця господарства Надія Іванова говорить, що за цією технологією економиться паливо та моторесурс техніки, оскільки роботи у полі мінімальні. Але основним плюсом, порівняно з традиційними способами обробки ґрунту і сівби в умовах півдня України, називає саме збереження вологи. Якщо буде дуже вологий рік, то за умови там того самого захисту від бур'янів, шкідників, хвороб, того ж самого живлення, то я думаю, що якщо вологий рік, то істотної різниці урожайності не буде. Але я знаю і спілкуюсь з колегами, що коли посушливі роки, то вони гарантовано отримують по зернових там порядку 40-50 центнерів в нашій зоні, не дивлячись ні, які погодні негаразди, гарантовано. Надія Іванова розповідає, що засіяні цієї осені в господарстві 1000 гектарів – менша площа під озимими, ніж зазвичай. Намагаються диверсифікувати виробництво нішевими, альтернативними культурами. Це просо, коріандр, гірчиця, льон, які планують сіяти пізньою зимою. Збільшуємо їх площі для того, щоб утримати економіку і утримати підприємство на плаву. Але від зернових, я знаю аграріїв, які від озимини відмовились взагалі. Ми не відмовляємося, все одно її зберегли, бо країна має бути з хлібом. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.